Чи ти уявляєш, коли йде мова про волонтерство? Волонтери це молоді люди без зобов'язань, які можуть дозволити собі нічим не займатись і тому мають час на добрі справи. А волонтерські організації це підозрілі структури, які взагалі не зрозуміло, як і за які кошти функціонують. Чи можливо волонтери це благородні супергерої нашого часу, які зрекли себе заради допомоги людству. Бо вони, звісно, круті, але ти так не зможеш у тебе навчання, робота і ще б знайти час на відпочинок, родину та друзів. То, що не так з волонтерством? А хіба з ним щось не так? Давай дізнаємось. Привіт, це подкаст на волонтерили від програми Будуємо Україну разом і я його ведуча Мар'яна Фареняк. Ми з БУР вирішили поставити собі дуже амбітне завдання: поговорити про волонтерство під новим кутом. Так як цього ще не робив ніхто до нас, відмовитись від стереотипів та зрозуміти, чому ж тих стереотипів навколо теми волонтерства та благодійності аж так багато. Звідки гроші? Це зазвичай перше, що турбує людей навколо, коли заходить мова про волонтерські організації. Хто фінансує, а хто заробляє на доброті душевній цих наївних молодих людей? Гранти. Отак. Гранти і грантоїди. Спробуємо розібратись, як розрізняти бажання зробити світ кращим і просто роботу з написання грантових заявок і освоєння коштів. Давайте запитаємо у представників організацій, які ем, власне роздають гроші. Це має бути цікаво чи може волонтерство приносити шкоду? Поговоримо про ведмежі послуги та благі наміри з шкідливими результатами. А таке взагалі трапляється? Що таке темний бік волонтерства? Чи завжди волонтери отримують лише позитивний досвід, долучаючись до різноманітних ініціатив? Що може піти не так і як цього уникнути? Історії з перших вуст. А ще дізнаємось, чому волонтерів потрібно годувати волонтерство і благодійність як спосіб відбілити репутацію. Піаритись на волонтерстві це ок, чи не ок. Ці та багато інших питань, що провокують непозбувну бентегу та конспірологічні теорії про масонів та соросят, ми хочемо проговорити в цьому подкасті та спробуємо докопатись до істини. Дозволяю собі припустити, що чимало волонтерів та благодійників зіштовхувалися із неціненням своєї праці, нерозумінням з боку знайомих чи просто не могли пояснити батькам, навіщо їм все це, якщо можна поволонтерити на дачі з сапкою в руках. Також припускаю, чимало людей не вірять, що безкорислива праця це не обман або якась секта. Попросту через те, що людині притаманно боятись невідомого. А за статистикою лише чверть населення України мала хоча б якийсь досвід волонтерства. Тож, якщо у тебе більше запитань, ніж відповідей щодо волонтерства, і ти хочеш в цьому розібратись, підтримай подкаст на волонтерили на спільнокошті. Розвінчаємо міфи або ж ні, хто зна. Чому спільнокошт? Важливо розуміти, що тема, яку ми обрали, справді цікава мені, тобі, суспільству. Твій внесок це співучасть у створенні цього подкасту. Тож, якщо у тебе більше запитань, ніж відповідей щодо волонтерства, долучайся до створення подкасту на волонтерили на спільнокошті.